ужгородські волонтери привезли гуманітарну допомогу для чотирилапих в ужгородський притулок «Барбос» – корм для котів та собак. Звідси вантаж повезуть до інших регіонів – тих, де зараз і йдуть бойові дії. Коли розпочалась війна, наша організація одна з перших розпочала надавати гуманітарну допомогу, а саме корм для тварин. Загалом, протягом цього часу ми привезли в Україну близько 40 тонн корму. Спочатку ми з'ясували, як це зробити офіційно, які потрібні документи. Ми відкрили пункт прийому, куди люди можуть приносити гуманітарну допомогу. За один день ми зібрали 5 тонн корму. Благодійники чимало часу стояли в черзі, щоб передати допомогу. Коли великі компанії побачили нашу роботу, переконалися, що корм доїжджає до гарячих точок, також влучили до благодійності. Це насправді дуже хороший преміальний корм і дуже зручно те, що маленькі упаковки, тому що не тільки опікунам безпритульних тварин це зручно, тому що людина взяла маленьку пачку, накормила собак, не треба за собою нести 15-кілограмовий мішок. Да? Дуже зручно це на роздачі, коли йде мова про біженців, про вимушено переселених осіб. Корму привезли чимало – 3 тонни. В Барбосі його розвантажують і сортують для подальшої відправки. Крім цього, зараз на схід прямують 2 вантажівки гуманітарної допомоги для тварин від чеських благодійників. Координує роботу, займається логістикою та налагоджує співпрацю з українськими організаціями Юлія Фірка – українка, що кілька років проживає в Чехії. Ми надаємо допомогу всім регіонам, але саме зараз ми стараємось допомагати там, де проходять бойові дії. Це у нас Донбас, це у нас Харків. Це у нас Запоріжжя. Ці регіони для нас зараз самі важливі, тому що ми хочемо їх забезпечити як саме більше кормами. І на даний момент у нас у дорозі знаходяться 2 фури для Донбасу, а саме Слов'янськ, Добропілля, Покровськ, ці регіони, ці міста. Загалом благодійники в Чехії передали понад 200 тонн корму, а також медикаменти, переноски та вольєри. Для допомоги тваринам з перших днів війни об'єдналися чеські волонтери. Ми починали, у нас було просто небайдужі люди, які нам допомагали. Ми зробили міста зборів, це були різні магазини, там ресторани, куди люди могли приносити корма. Так ми назбирали 70 тонн кормів, відправили в Україну. Далі до нас приєдналися виробники. В Чехії дуже багато виробників, які виробляють корма, і нам надавали там по 10 тонн, або фурами надавали, ми відправляли. А зараз вже ми самі закупляємо з пожертв різних людей. В більшому числі це чехи. Допомога від чеських та угорських партнерів надходить регулярно. Організації співпрацюють з притулком «Барбос» з перших днів війни і передають корм у великій кількості. Ця допомога потрібна, що буде довго, тому що, на жаль, ситуація така, що дуже багато українців втікали, дуже багато тварин губилося через обстріли, через ракетні удари. У всіх містах проблеми у притулків, звісно ж. Да? Тому ця допомога завжди актуальна, я думаю, що якийсь час вона буде актуальна. За період повномасштабної війни з Барбосу в інші регіони передали понад 300 тонн корму. Ці великі міста, які є зараз особливо у зоні бойових дій, наразі буквально на днях ціла машина допомоги доїде у Дніпро для всього регіону Донбасу. Це буде допомога для Слов'янську, це буде допомога для Добропілля, це буде допомога для Дніпра, для Харкова, для Запоріжжя. Тобто ми завжди обираємо ті точки там, де найгаряче. Допомогу від партнерів отримують і організації в безпечних регіонах, зокрема ужгородський Барбос. Зараз тут проживає 200 тварин, здебільшого собаки та коти. Тваринам в області, де немає бойових дій, теж потрібна підтримка. Їх таких малесеньких викинули в мороз на дачах колишень. З такого манюсінького вигодували, вони навіть їстки не вміли самі. Оці 3 дівчата, геть малесенькі попали. Нінот Схведадзе – представник Центру реабілітації для диких та домашніх тварин «Акела», що на Харківщині, приїхала в Ужгород для обміну досвідом та знайомства з благодійниками, які допомагають цьому центру. Там проживає понад 300 тварин, розповідає. Отримували допомогу 3-4 рази і продовжують отримувати і зараз. Приїжджали корма, приїжджали медикаменти, клітки, які дуже нам необхідні, тому що ми працюємо в основному з дикими животними, і от постійно у нас проблема з клітками, з перевозкою і так далі. Сам реабілітаційний центр не постраждав, проте до Акели евакуйовували поранених тварин.
Очень много животных с разных концов Украины прибывает. Недавно с Полтавской области прибыл лисенок. Пришлось нам лапу ампутировать, осколки достали. З Акели корм для тварин розповсюджують по інших притулках Харківщини. Як бачимо, щоб допомога потрапила до пункту призначення, волонтери долають чималий маршрут – Чехія, Угорщина, Ужгород, регіони, де йдуть бойові дії. Благодійники роблять нелегку справу, тим самим рятують не одне життя.